Вітайте! Вперше в Україні вітаміни в спреях нового покоління. Інноваційна форма. Засвоєння до 95%. Найбільше серед існуючих вітамінів. Двократне застосування забезпечує повну добову потребу. Апнес спрей. Зручно будь-де, будь-коли. Апнес Нейчурал. Зроблено в США. Коли ми говоримо про вітаміни, мінерали або лікарські засоби, ми хочемо, щоб вони працювали. Працювали з максимальною ефективністю. Найбіодоступнішою формою довгі роки вважається внутрішньовенна ін'єкція вітамінів. Але сьогодні з'явилась нова революційна форма доставки вітамінів у кров у вигляді перорального спрею, який має таку ж високу ефективність. Представляємо вашій увазі інноваційний вітамінний спрей D3+ K2 із м'ятним смаком американського виробника Apnes Natural. Рекомендований для підтримки оптимального функціонування імунної, нервової, серцево-судинної систем та здоров'я кісток. Фішка спрею ось у чому. Замість великих вітамінних таблеток, які вимагають запивання цілою склянкою води, супроводжуються можливими труднощами при ковтанні, незручності застосування у дорозі, ми беремо невеликий стік-спрей, робимо два вприскування концентрованих вітамінів у рот і добова норма вітамінів отримана. Вітамін D3 – це прогормон, за допомогою якого в організмі виробляється більшість важливих гормонів. Він сприяє засвоєнню кальцію та фосфору, підтримує нормальну мінералізацію кісток, зубів і тонус м'язів, сприяє оптимальній роботі імунної та нервової систем у період емоційних та вірусних навантажень. А також знижує ризик розвитку ожиріння і поліпшує фігуру. Вітамін К2 доповнює і набагато підсилює корисні властивості вітаміну D3, сприяє кращому засвоюванню. Серед переваг вітамінного спрею D3 плюс К2 – високі дози і практично 100% біодоступність, що значить найвищий ефект серед усіх існуючих вітамінів на ринку. Вітамін D3 посилений вітаміном К2 для максимально високого засвоєння. У складі тільки високоякісні веганські інгредієнти – без глютену, цукру, молочної продукції, наповнювачів або алергенів. Можна використовувати людям із схильністю до повноти та діабетикам. Можливість застосування в будь-який час і в будь-якому місці, без необхідності у їжі або воді. Додатково містить вітамін Е та приємний аромат м'яти. При добовій нормі вітамін D3 у 1000-2000 міжнародних одиниць стік-спрей має 2500 міжнародних одиниць, що ще раз підкреслює його високу ефективність при 100% безпеці для здоров'я людини. Спосіб застосування. Струсити спрей, розпилити на внутрішню сторону кожної щоки, зачекати декілька секунд, ковтати. Рекомендоване використання – 4 розпилення двічі на день, або зачекати кілька секунд і повторити 4 розпилення ще раз. Денна доза для дорослих – 8 розпилювань. Флакон з розпилювачем має 240 розпилень, що вистачає на курс у 30 днів. Частота курсу – 2-4 рази на рік або за необхідністю. Вітаміни спрей D3 плюс К2 із м'ятним смаком – це здоров'я кісток, високий імунітет та елегантне використання в одному. З думкою про вас! Thank you.